Від місцевих голів до міністрів і президента в столичному виставковому центрі зібралися мало не всі, в чиїх руках нині державне кермо. Ті, хто приймають закони, розподіляють гроші, а потім перетворюють ці гроші на дороги, зарплати і пенсії. Усього 1500 державних управлінців із десяток напрямків руху. Першим слово бере президент. Найгарячіше питання, на його думку – соціальний захист населення. Місцевих управлінців глава держави закликає активізувати видачу субсидій, а депутатам погрожує, супереч своїм звичайним принципам, заблокує антисоціальний бюджет. Зараз треба на 100% забезпечити субсидіями тих, хто їх реально потребує. І це не просто мій заклик, а це принципова позиція щодо формування бюджету 2019 року до другого читання. Наголошую окремо. Якщо цієї позиції не буде в бюджеті, якщо її не врахують позицію президента при підготовці в парламенті, я бюджет цей не підпишу. Зокрема, увага від глави держави псевдоборцям із високими тарифами. Петро Порошенко озвучує цифри уряду. За час прем'єрства Тимошенко держборг зріс на 23 мільярди доларів. І тоді ж з'явилося зобов'язання підняти тарифи. Уряд Азарова зростив ці цифри ще на 32 мільярди. Тому на рік наступний країна матиме пікові виплати за попередніми боргами. Україна має знати своїх героїв, які збільшили борг на десятки мільярдів, зате тепер, оком не кліпнувши, очолюють колони борців з підвищенням тарифів. Очевидно. Залучатимуть інвестиції і перетворюватимуть їх на реальні доходи громадян вже місцеві чиновники. За планами президента, децентралізацію в повному розквіті українці побачать до 2020-го. Тоді мають відбутися місцеві вибори. І тоді ж, на бачення Порошенка, об'єднані тергромади покриватимуть вже всю територію України. А відтак всі області, міста і села максимально широко розпоряджатимуться своїми бюджетами. Але ж і максимально суворо відповідатимуть перед виборцями за їхнє освоєння. Децентралізація, як і інші важливі реформи, має стати точно незворотньою. Для нас не можна дати будь-кому навіть маленький шанс на реванш. Не мають отримати реваншу і проросійські сили в Україні, бо це обернеться тисячами загиблих. З різкою заявою до учасників регіональної ради звернулася представниця України в Мінському переговорному процесі Ірина Геращенко. Дехто з них пропонує мир будь-якою ціною, навіть капітуляції. І я хочу сказати, що президент України стоїть на іншій позиції. Мир через перемогу, тільки через перемогу. Але жодної капітуляції, але через перемогу політико-дипломатичним шляхом. Тому що безвідповідальним є так само всі ці заклики деяких кандидатів і диванних експертів, які жодного дня не були на Донбасі, жодного дня не служили в армії, але говорять про наступ. Очевидно, що ми не можемо кидати в топку розв'язаної Російською Федерацією війни тисячі життів українських військових і сотні тисяч життів українських цивільних. Ми будемо перемагати через посилення української армії, але політико-дипломатичним шляхом. Цей шлях передбачає посилення санкцій проти Росії, введення миротворчої місії на Донбас, підкреслив віце-спікер Верховної Ради. За її даними, за майже 5 років російського терору понад 2 тисячі українських дітей залишилися сиротами, 1500 жінок – вдомами, і майже 2300 матерів втратили своїх дітей. За те, щоб ці цифри більше не росли, Ірина Геращенко обіцяла боротися в Мінську. Так а що ж дали ці Мінські угоди? Дуже просто. Перше, вони зупинили повномасштабний наступ. Знаєте, я закликаю всіх вас, дорогі колеги, знайти час і відвідати новий меморіал, встановлений в Міністерстві оборони, де є колокол і імена всіх загиблих українців. І от є дні, коли цей колокол б'є по 160 раз. Це означає, що в цей день 160 хлопців полягли. А є дні, щасливі дні, коли він мовчить. Так ось Мінські угоди зробили так, що в нас є дні, коли цей колокол мовчить, і дай Боже, щоб він мовчав. З'явилися за цей час і справжні символи свободи. Всі учасники Ради регіонального розвитку привітали з днем народження героя України генерал-майора Ігоря Гордійчука, що у 2014-му вивів свій загін з-під вогню терористів і одним з перших взяв вершину Савур-Могила. Президент особисто потиснув руку офіцеру.
Нині перед Україною сотні амбітних завдань, підсумував глава держави. І більшість з них почнуть давати результати лише за кілька років. Проте детальні і обґрунтовані плани розвитку мають бути у кожного регіону вже зараз. І найкращий час для пошуку нових ідей і обміну досвідом – саме під час масштабних зустрічей управлінців.